Вітаю! З вами телеканал «Відкритий». Для вас працює Валерія Майна і вся наша команда. І про події середи на цю годину дивіться просто зараз. Куди бігти у випадку надзвичайної ситуації? У Дніпрі рятувальники перевірили бомбосховище. Кажуть, місця всім не вистачить, тож порадили рити льохи. Уникати лихослів'я, як позбутися згубної звички лаятися нецензурно. У Дніпрі презентували міні-скульптуру «Пилосос-ракета». Це вже 11-та експозиція проєкту «Відчуй Дніпро». Білий, жовтий, зелений, червоний, трав'яний та з молоком. Які цілющі властивості притаманні чаю та який сорт найкраще тамує спрагу? Про це та інше більш детально. Рятуйся, хто як може. На всіх в укриттях та бомбосховищах Дніпропетровщини місця не вистачить. З більш як 1500 споруд на випадок надзвичайних ситуацій готова укрити людей хіба що половина. Про це повідомили в обласному управлінні цивільного захисту під час рейду. Одні приміщення у занедбаному стані, інші непридатні для використання, як, наприклад, укриття в шахтах Марганця. Більш-менш пощастить тим, у кого під боком підземка, паркінги, школи, коли великі підвали у будинках або льохи. Найкраще готові до надзвичайних ситуацій відомчі захисні споруди, розташовані на підприємствах. Там дбають, аби приміщення були готові прихистити робітників, слідкують за герметичністю будівель, за справністю систем тепло- та водопостачання, вентиляції та життєзабезпечення. Найбільш надійні споруди, кажуть фахівці, зведені ще за радянських часів. Більше половини, у яких можна укриватися від небезпечних факторів, тому що захисні сховища були розраховані на атомну зброю раніше, і вимоги до них такі, що зараз в цих сховищах можна укриватися від бомби, там, авіаційної бомби. 18-річну збувачку наркотиків затримали в Кам'янському. Вона тільки-но вийшла з поштового відділення, як її зустріли правоохоронці. Отриману посилку розкрили і знайшли всередині 100 пакетиків з білою речовиною. У згортку були також магніти, аби зручно було кріпити пакети до металевих поверхонь. Замовлення дівчина приймала через телеграм-канал, а розповсюджувала зілля містом, залишаючи наркотики у схованках, або надсилала клієнтам фото, де можна забрати товар. І що всередині кожної ізоленти? Альфа ПВП білий 0,33. 0,33 чого? Це вага? Грама, так? Ну так. Да. Кожна, так? Знаєш, да. Угу. І скільки їх там штук? 100. Понад 8 тисяч нових інфікованих коронавірусом виявили за минулу добу в Україні. Водночас одужали більше як 26 тисяч людей. 356 померли від ускладнень. На Дніпропетровщині минулої доби 29 летальних випадків. Цей добовий показник найвищий серед всіх областей. Натомість тих, хто подолав ковід, практично в п'ятеро більше, аніж захворілих. 1335 проти 267. Такі дані повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Продовжили адаптивний карантин щонайменше на 3 місяці. Таке рішення ухвалили 15 грудня на засіданні уряду. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, в Україні уже 5 тижнів фіксують зменшення кількості нових випадків ковід, а в червоній зоні під небезпеки наразі залишилися тільки 8 регіонів. Крім того, понад 40% дорослих українців зробили щеплення, але темпи вакцинації сповільнюються. Тому поки відсоток імунізації не досягне 70%, в країні діятимуть карантинні обмеження. Для того, аби максимально ефективно протидіяти пандемії і захистити здоров'я людей, уряд продовжує адаптивний карантин до 31 березня 2022 року, тобто на протязі першого кварталу ми будемо продовжувати карантин щонайменше. Це означає, що всі правила доступу до публічних місць з ковід-сертифікатами щодо носіння масок, щодо дистанції залишаються в силі. Музика.
Оновлений стадіон та сучасне устаткування. На сьогодні вже 13 проєктів Вищого професійного училища номер 17 Дніпра стали переможцями програми «Бюджет участі». З 2018 року навчальний заклад втілив у життя 9 своїх ініціатив. В училищі оновили стадіон, їдальню, озеленили, відремонтували прилеглу територію, а ще там з'явилось сучасне устаткування в майстернях, 3D-принтер, інструменти та спеціальні робочі місця для зварювання. Наступного року реалізують ще 4 проєкти-переможці. Зокрема, у закладі побудують універсальну смугу перешкод для допризовної підготовки, закуплять обладнання для майбутніх автослюсарів, з'явиться нове устаткування для навчання кухарів. Крім того, замінять вікна у будівлі та укладуть асфальтне покриття поблизу училища. Нам дуже приємно грати на цьому новому стадіоні, проводити уроки фізичної культури, а також завдяки цьому нещодавно ми здобули перше місце у змаганнях з міні-футболу. Гадаю, що це не остання наша перемога. Історія цього ВПУ стала стрімко розвиватися, вони почали подавати більше проєктів, більша сума цих проєктів. І зараз ми вже маємо 13 проєктів-переможців, загальна вартість яких понад 11,5 мільйонів гривень. За всі роки, які вони приймають участь, вони зібрали понад 60 тисяч голосів мешканців. Цей рік також не став виключенням. 4 проєкти, які стали переможцем цього року, вони зайняли перші місця у рейтингу груп муніципальних проєктів та освітніх проєктів. Гарантовано пройдуть у парламент, переконані представники партії «Українська стратегія Гройсмана». Ця політична сила братиме участь у парламентських виборах восени 2023 року. Наразі почали формувати команду на місцях. На Дніпропетровщині планують створити партійні осередки у всіх 86 громадах регіону. Над чим працюватимуть, про програму та партійні цілі – далі у сюжеті. Продовжувати децентралізацію, щоб влада на місцях мала більше повноважень, зменшити податки, долучати до управління державою професіоналів, збільшувати інвестиції, зарплату вчителям та медикам. Це основні завдання, над якими збираються працювати в українській стратегії Гройсмана. Зокрема, виступають і за відновлення територіальної цілісності України. Ці повернення Криму та територій Донбасу до нашої під наш вплив, і абсолютно чітко це є пріоритетом нашої політики. Ми виступаємо за зміну закону про ринок землі, маю озвучити це, і категорично недоцільно продавати землю іноземним громадянам. Ми йдемо продовжувати те, що команда Гройсмана, коли була при владі, почала створювати, а саме найголовніше, мабуть, для всієї України, а саме і для Кривого Рогу, це децентралізація. Щоб реалізувати плани, протягом 2022 року збираються створити потужну команду у кожній громаді Дніпропетровщини. Я дуже розраховую на Дніпропетровські регіони, на місто, прекрасне місто Дніпро. Потенціал області колосальний і промисловий, і інтелектуальний, і науковий. І я вважаю, що це один із таких важких, серйозних стовбів нашої незалежності, в тому числі економічного благополуччя. Тому наше завдання – це розбудова партійної організації по всій Дніпропетровській області і Дніпру, Кривий Ріг, формування професійної команди, яка має прийти до влади і правильно управляти на місці. В українській стратегії Гройсмана переконані, Україна має бути членом європейської та євроатлантичної спільноти. Відтак, команда працюватиме над забезпеченням верховенства права, свободи слова та демократії. Дніпропетровська обласна організація починає розбудову партійних осередків на території регіону. Уже відкрито обласний офіс за адресою: бульвар Катеринославський, 2, офіс 402. Однодумців запрошують приєднуватись до команди у Фейсбук. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Без них ніяк і з ними не етично. Матюки, як без цих гарячих слів випустити пару у складній ситуації і не кривдити слух оточуючих? 2 роки тому депутати Верховної Ради намагалися ухвалити законопроєкт про протидію лихослів'ю. Та законом він не став. Зараз лише одна стаття Кодексу про адмінпорушення карає людей за привселюдну лайку з використанням нецензурної лексики. Наш Олександр Тущенко намагався з'ясувати, чому люди не гребують матючим та як позбавитися цієї звички. Чоловік не розуміє, коли йому говориш: "Пойди туди-то", він смотрить на тебе, да, з вопросительним взглядом. А коли йому говориш "пішов ти", зразу становиться почему-то понятно. Ігор працює в будівельному бізнесі, каже, у ньому без нецензурних слів ніяк, така собі професійна лексика. До лайки в громадських місцях чоловік ставиться негативно, а от у колі близьких або ж колег міцне слівце вставити не може. Є ситуація, де ну краще слово не підбереш просто, да, ну тяжело сказати, коли ударився пальцем о шкаф, да, там, цвітущий розовий сад. Якщо сновигати серед людей та лаятись, то можна і штраф заробити. В адмінкодексі України за це передбачена стаття. Про це на уроках розповідає своїм учням вчителька правознавства 128-ї школи Олена Титаренко. Каже, за 4 роки роботи з дітьми цей прийом спрацьовує. Це буде штраф, можливо, це будуть громадські роботи в управлінні, якщо це буде неодноразово. Тобто пояснюю, що мати бекграунд адміністративної притягнення до адмінвідповідальності, ну це не дуже круто. Молодь лається, бо вважає це круто, каже викладачка. До того ж, у підлітків обмежений словниковий запас. Читати класиків не надто розповсюджене явище. Ба більше, намагаються наслідувати реперів, у віршах яких мат не дивина. Та не лише новомодні співаки грішать нецензурщиною. Навіть я, в мене мала дитина, коли мені треба попрацювати, вмикаю мультики. Але він ще дуже малий, то я можу його контролювати контент, що він дивиться мультики. А коли дитина ввечері закривається в кімнаті і що вона там дивиться, треба просто, може, більше моніторити і пояснювати, що й на роботу візьмуть людину, в якої гарна буде мова. Матюки уходять корінням в 11 століття. Лінгвісти дослідили, до українців ці слова прийшли від монголо-татарів. Є, наприклад, теорія поширена про монголо-татарське походження таких слів, про те, що під час навали монголо-татарської були набіги кочівників, і вони, власне, принесли нам такі слова, і оскільки ми сприймали їх як щось вороже, то ясно, що такі слова вони теж стали такими негарними. Злість, розпач, зневіра, жах, які відчували наші пращури, переживаємо і ми, сучасники. Звідси довговічність нецензурщини, яка передається від покоління до покоління. Але якщо хочете розірвати негативну родинну традицію, лінгвістка Валерія Самойленко дає поради. Наприклад, якщо вам не сподобалася людина, ви можете сказати їй: "Най тебе качка копне". Або якщо у нас глибоке враження від якоїсь події, то ми можемо сказати: "Йосип босий". А от настоятель Свято-Покровської церкви Максим Злобін каже: "Лаєтесь, йдіть до церкви та лікуйте душу". Внутрішня составна чоловіка, його душа, знаходиться в стані грязі, вона зап'ятнана гріхом. Поэтому лихое, недоброе слово – это не то, что исходит от Бога, это то, что исходит от врага рода человеческого. Когда мы произносим недобрые слова, мы тем самым в первую очередь оскверняем себя. Священник час від часу навідується до шкіл, каже, сучасна тенденція – ненормативну лексику використовують все більше дівчат. Чоловік, який произносить матерні слова або будь-які злі слова в адрес другого чоловіка, він взиває о помощі. Таким людям необхідно в момент кризисного поведіння почати медленно говорити, проговорювати кожне слово. І коли вони будуть медленно говорити, буде включатися їх розум, їх душа, і вони будуть розуміти, що я ж не то говорю, що потрібно, я говорю злі слова. Якщо матюча шкодять у комунікації, позбавляйтеся цієї звички. Ми теж маємо декілька порад. Мат як Рафаело, замість тисячі слів, не втримався та випалив нецензурне слово, отримай резинкою по руці. Це один із способів позбутися лихослів'я. Таких порад в інтернеті безліч. Побитися об заклад з другом, заплатити штраф колегам за кожну лайку. Якщо вже не можете говорити без матюча, йдіть подалі від людей та випускайте пар. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».
Поєднання театру та кіберспорту у Дніпрі створили першу в Україні дитячу інтерактивну виставу «Новорічні пригоди геймерів». На маленьких театралів чекатимуть пан Мультинет, пані Соцмережа, Піксель та Вірус. За сценарієм діти грають у комп'ютерну гру і потрапляють в віртуальний світ, у якому з ними починають траплятися пригоди. А глядачі разом з кібергероями мають перемогти комп'ютерний вірус. Вирушити у віртуальні мандри можна буде вже цієї неділі, 19 грудня, у театрі драми та комедії. Ми пропонуємо юним глядачам зануритися у фактично віртуальний світ. У нас вся казка вибудована на спецефектах певних, тому це буде не такий не незвичний театр в його такому побутовому баченні. Тобто дорослі глядачі, там бабусі, які приведуть своїх онуків, да, або батьки, вони таким театр, думаю, ще не бачили. Ми, безусловно, дуже раді прийняти участь в такому проєкті, тому що это для федерации огромная возможность диалога с родителями, чтобы показать им, что такое гейминг и что такое киберспорт, и показать эти основные различия. Картини, новорічні іграшки, скрині, рушники, сувеніри і все це оздоблено петриківським розписом. У Дніпровському музеї українського живопису стартувала акція «Святкова Петриківка». У програмі майстер-класи, лекції і навіть частування. Більше Дар'я Пшенична розповість. Дніпровський музей українського живопису на тиждень стане частиною Петриківщини. Тут напередодні новорічних свят стартувала культурно-мистецька акція, присвячена унікальному розпису. Будемо показувати, як сьогодні розвивається петриківський розпис, як можна побачити його на яких об'єктах, як можна прикрашати сьогодні свої новорічні помешкання, новорічні ялинки, які цікаві новорічні іграшки робляться, коли вони розписані петриківським розписом. А ще понад 200 робіт майстрів петриківського розпису, як досвідчених, так і початківців. Це і картини, і скрині, і рушники, і сувеніри. Скоро буде свято Миколая, так? Там намальований у мене Миколай в петриківському розписі. А так взагалі я люблю малювати квітковий орнамент, от також пташки. Петриківський розпис – це, власне, як стиль життя. От я просипаюся з думкою про розпис і з ним лягаю. Під час акції «Святкова Петриківка» можна буде послухати цікаві лекції з етнодизайну. На них розкажуть, як вписати елементи розпису в інтер'єр, екстер'єр, рекламну продукцію та бутеринкові упаковки. Він унікальний і технікою дуже, і ті ж інструменти, які були понад 500 років, ми їх також до сих пір використовуємо. І нам дуже зараз пощастило, мабуть, в цей час те, що з'явились нові технології, тобто ми можемо працювати і по тканині, і по склу, і по кераміці, тобто новітні технології, плюс техніка і інструменти петриківського розпису, які вже давні, вони дають такий моноліт, дуже цікавий в розпису. В окремому залі яскрава діджитал-інсталяція. Відео-арт проєктується одночасно на 4 стіни. Глядач немов занурюється в петриківський орнамент, а його елементи оживають. Приїхала на цю виставку з селища Петриківка разом зі своїми односельцями, художниками, полюбуватися їхніми роботами, підтримати їх, отримати задоволення для душі. Мистецтво таке захоплююче і не схоже ні на що інше. Акція «Святкова Петриківка» триватиме до 21 грудня. Вхід вільний. Дар'я Пшенична, Роман Вишинов, OpenNews, телеканал «Відкритий». На лавці у Дніпрі приземлилася ракета, але не космічна. Композиція «Пилосос ракети» стала 11-ю міні-скульптурою проєкту «Відчуй Дніпро». Місце для розміщення символічне – на вулиці Короленка навпроти будинку побуту. Пилосмок цієї марки почали випускати в нашому місті у 50-х роках минулого століття і продавали далеко за межами України. Особливість ракети була у тому, що вона не лише втягувала сміття, а й видувала повітря. Тому цим пилососом навіть білили стіни. Люди з інших міст приїжджають для того, щоб пошукати наші міні-скульптурки, тож нехай їм наше місто стане ще цікавішим, будемо зустрічати наших гостей, ну а мешканцям, які ще не були, най буде соромно, і хай сьогодні ж одразу вирушають на екскурсію. На даний момент працюють скульптори ще над 5
скульптурками. Дуже будемо сподіватися, що найближчим часом разом з вами ми відкриємо в Дніпрі ще 5 міні-скульптур. Вони різні, вони і присвячені і людям, і якимсь історичним моментам нашого життя, нашого міста. Тому буде цікаво. Масала, пуер, ройбуш, матча та класичний – усе це про чай. Його п'ють щодня на всіх континентах люди різного віку та статусу. Чай, окрім того, що тамує спрагу та зігріває, ще й має лікувальну силу. Він знімає втому, підвищує імунітет, а деякі види навіть лікують. Наш наступний сюжет з нагоди Міжнародного дня чаю. Чай виник у стародавньому Китаї. За тамтешнім міфом, напій відкрили випадково. Чайний лист ненароком впав у ємність з окропом, і вийшло смачне пиття. Спочатку чай вживали як ліки, пізніше він став повсякденним напоєм. Популярна тенденція у наш час – трав'яний чай. А холодної пори року попит зростає ще й на ті, що зігрівають. Дуже популярні чаї з трав'яних зборів, там, де є імбир, ромашка, також дуже популярні зараз. З обліпихою чорні чаї або зелені з імбирем та малиною. У давнину китайці називали чай вогнем життя, а у давніх книгах є записи про його здатність лікувати. У ті часи лікарі говорили про 24 лікувальні властивості чаю. Сучасники також поділяють цю думку. У кожному виді певний набір мікроелементів та вітамінів. Проте чай не панацея від хвороб. Вони можуть надавати чи знеболювальну, чи жарознижувальну дію, чи можна навіть дезінтоксикаційну дію отримувати за допомогою використання різних типів чаїв. Є певні речовини, які можна отримати лише використовуючи тваринні чи рослинні жири, чи білки, чи ще щось, для того, щоб отримати повний комплекс для функціонування організму. І ці речовини, вони ніяк не заміняться за допомогою чаїв. Регулярне пиття чаю з такими травами, як ромашка, ехінацея, шипшина, малина, допомагає підтримувати здоров'я та зміцнювати імунітет. От трав'яний збір, один із лічебних чайів, коли чоловік простили, дитина, пожилий чоловік, у нього немає противопоказань. Ромашка має антибактеріальні свойства, також шиповник тут є, який також обладає согріваючим і антибактеріальними свойствами. Лаванда, яка допомагає успокоїти отек, зняти, якщо болить горлышко. Також календула, яка благоприятно діє на стінки желудка. Дедалі популярнішими стають чаї з прянощами, як от індійський масала. Кожна спеція, що входить до його складу, позитивно позначається на організмі та навіть покращує життя. Нерідко кажуть, масала – це чай для тіла і душі. Тут хороше кількість спецій – розовий перець, бадьян, гвоздика, цвіточки календули, немножко імбиря. Такий чай має согріваючий ефект. Проте в чаю є речовини, які можуть викликати алергію. Окрім цього, протипоказанням до вживання деяких видів чаю можуть бути ще й хронічні хвороби. Зелений чай, він містить дуже багато кофеїну, хоча це трошки менше, ніж у каві, але все рівно. Чорний чай містить кофеїну ще більше, і люди, які страждають на гіпертонічну хворобу, вони можуть за допомогою цих напоїв спровокувати гіпертонічний криз. Якщо, наприклад, людина страдає від безсоння, то вечірні години краще чаї не використовувати. Холодної пори року лікарі радять вживати чай з чорною смородиною, напої на основі імбиру та класичний чорний чай з лимоном та імбирем або обліпихою. А напередодні новорічних свят можна поєднати приємне з корисним – насолоджуватися мандариновим чаєм. Має дуже приємний мандариновий аромат. Зараз у нього сезон. Запах єлі немножко і мандарінів дає нам чувство праздника. Однак перетворити чай з цілющого на шкідливий може неправильне заварювання. Зелений краще заварювати не більше 5 разів, а чорний – не більше 1. Пити лікарі радять тільки свіжозаварений напій, адже через 20 хвилин деякі речовини починають окислюватись. Ось чому охолоджений чай у пляшках шкідливий. Окрім цього, намагайтеся уникати дешевих сортів. Вони містять барвники та ароматизатори. Обирайте крупнолистовий. Листочки мають бути однорідного кольору та однакового розміру. А що сильніше скручені чаї, інки, то якісніший чай. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».
А який чай найбільше смакують дніпряни, дивіться в наших народних експертах після випуску новин. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, бажаю вам миру в серці та затишку в родині.